Зараз ми цю помилку будемо виправляти. Я просто що пропоную? Ви розумієте, вже це все перетворюється на якийсь, скажімо, такий, воно якось це не контрольовано. Я пропоную що? Щоб члени робочої групи завтра зранку зібралися, скажімо так, в міській раді, там у нас є депутатська кімната чи прес-центр, випрацювали повністю протокол від початку до кінця і, скажімо, вас ознайомили з цим протоколом. Однозначно будівництва автостанції не буде. Проти зараз і депутати, і члени робочої групи, і так само мешканці будинку 159, 131 і 139 і 141. Таке підходить чи ні? Ринка теж ні. Ні.